7 на годинниках. Час поговорити про перші новини середи. Я Катерина Сривкова. Доброго ранку. Оголосити Україну державою НАТО плюс запропонували американські конгресмени від республіканської партії. Вони планують внести відповідний законопроєкт на розгляд. Статус НАТО плюс полегшить процедуру надання Україні військової та дипломатичної підтримки. Щодо Росії, то її пропонують оголосити державою, яка спонсорує тероризм, і накласти відповідні санкції. Коли саме цей документ розглянуть у Конгресі, наразі не повідомляється. На фронті затища. Від початку доби жодних порушень режиму припинення вогню, інформують у штабі ООС. Водночас, за даними української розвідки, командування окупаційних військ розпочало так звані заходи тижня бойової та мобілізаційної готовності. Про активність ворога на прифронтових полігонах повідомляють і наші армійці на передовій. Репортаж Руслана Сміщука далі. Ворожі бліндажі на обрії в степу, в армійських укріпленнях сліди обстрілів і залишки реактивних гранат. Це передова навпроти Дебальцева, так звана Світлодарська дуга. Вони тоді добре сипали нам, мабуть, 4 дні підряд нам дозволу не давали відкрити вогонь. Вони в відкритому там бігали, чоловік 15, і жінки, блін, в відкриту нас насипали. І саме я стояв тут на спостережнику. Добре, що там був. Двері були відкриті і прилетіло сюди. Нормально так сипануло, тут це в осколках було. Було печально, звісно. Ці обстріли, кажуть бійці, були ще до початку святкового перемир'я. Зараз тут відносно тихо. Ситуація більш-менш стабільна, але провокаційні питання виникають. Є постріли, є як сусіди, так і у нас тут, рядом. Обично ночне время, переважно. Ага. Тобто десь з 6 вечора і до 12 ночі. А так, більш-менш стало краще. Але часом ворог нагадує про себе. Бувають провокативні якби, обстріли. Ну, це один із елементів здійснення провокативних обстрілів. Те, що ви зараз чуєте, вибухи. Це проходить постійно. От зараз на горизонті чуємо серії потужних, але далеких вибухів. Це, можливо, артилерія. І взагалі військові розповідають, що останнім часом супротивник, вочевидь, на своїх полігонах постійно влаштовує навчання, готується до чогось, активно застосовуючи при цьому важке озброєння. А ще дошкуляє мінлива зимова погода. Температура постійно коливається від заморозків до потепління. Та важко. Чистимо, вбираємо, грязюки по коліна. Снігу по шиї, слава Богу, вже розтало трохи легше. Та вояки розуміють, заради кого вони стоять тут, на передовій. Передаю привіт своїй мамі, брату і сестрі. А найбільший їй привіт хочу передати своїй донечці. Я вас дуже всіх люблю, скоро повернусь. Слава Україні! Із Донеччини Руслан Смещук, Сергій Дубінін та Ігор Щепет. Новини телеканал Інтер. Сьогодні 50 років від початку Великого погрому операції КДБ «Блок» проти українських дисидентів. На початку 1970-х Москва почала масові репресії проти представників нашої інтелігенції. Як це було, дізнавалася Тетяна Радченко. Тарас Чорновіл переглядає старі фотографії. 12 січня 72-го року я ще був зовсім малою дитиною. Ну що, я ходив у перший клас. І це якраз тільки закінчилися зимові канікули, перший день в школі, я збираюся зранку до школи, я дуже добре пригадую, дзвінок двері, стоїть один міліціонер дільничний і з півтора десятка людей у штатському. Обшуки тривали постійно, а цей у них удома. Був майже добу, згадує Тарас Чорновіл. Після арешту побачити батька можна було лише через півроку. Я дуже добре пригадую це побачення в міському управлінні КГБ по місту Львову, коли мене туди привели. І мама, для того, щоб якось йому передати хоч якусь інформацію, ну, дозволила, що можна взяти свій там щоденник, зошити, показати, як я учуся. На обкладинці одного з моїх зошитів всередині написала в стовпчик імена людей, яких заарештували. Просто імена в тій формі, в якій, звичайно, ми називали. Там Стевка, Ірка. Під важку руку КДБ СРСР потрапило чимало знакових постатей. Вся київське 60-ництво викосили буквально, там починаючи від Василя Стуса, Івана Світовича, інших викосили повністю. Хто проти диктатури? Станьте!
Атмосфера тотального тиску на українську інтелігенцію кінця 60-х, початку 70-х років відтворено у стрічці Романа Бровка «Заборонений». У ній йдеться про талановитого поета Василя Стуса, який виступав проти утисків свободи слова й на захист української інтелігенції. Він із радянських буцигарень не повернувся. Така доля спіткала й десятки інших незгодних із антиукраїнською політикою Москви. Загалом у 1972 році в Україні заарештували близько 100 людей. Понад 80 із них засудили за антирадянську діяльність. Просто за те, що вони були свідомими українцями і хотіли це відстояти в позадержавний, в позаофіціозний спосіб. В'ячеславу Чорноволу вдалося пройти всі кола пекла таборів і вижити. На початку 90-х колишній радянський дисидент став одним із найвизначніших політиків Незалежної України. Тетяна Радченко, Валентин Белич, новини телеканалу «Інтер». Нема щеплення, сиди вдома. МОЗ розширив перелік професій, які підлягають обов'язковій вакцинації проти ковіду. Так, із 31 січня всі працівники місцевого самоврядування, медики та комунальники мають вколоти хоча б одну дозу, інакше їх не пускатимуть на роботу. Виняток зроблять лише для тих, хто має протипоказання. Нагадаю, нині вакцинація обов'язкова для освітян, держчиновників, соціальних працівників і залізничників. На кордоні Вірменії і Азербайджану сталася стрілянина. Один військовий армії Азербайджану загинув, ще троє вірменських солдатів зазнали поранень. Інцидент трапився в Кельбаджарському районі. Про перестрілку повідомили у міністерствах оборони обох країн. Відомства взаємно звинувачують одне одного у провокаціях і початку стрілянини. Остання така сутичка між країнами відбулася торік у листопаді. Тоді з боку Азербайджану загинуло семеро військових, ще 10 поранили. Південний схід Франції накрили повені. Відомо про одну жертву. Вода затопила будівлі, автошляхи, а тамтешні річки вийшли з берегів. За інформацією синоптиків, у деяких містах регіону за 48 годин випала місячна норма опадів. Через це рух транспорту частково заблокований, зачинені і заклади освіти. На місцях працюють рятувальники, витягають людей із пасток. Триває і евакуація. Справжній прорив у медицині зробили американські хірурги. Лікарям вдалося успішно пересадити людині серце свині. Таку операцію провели вперше у світі. Як почувається пацієнт і чому для унікальної операції використали генно-модифіковану тварину? Далі в сюжеті. Цей монітор уже третій день показує, як серце свині б'ється в грудях людини. Американські хірурги провели першу в світі подібну трансплантацію і подарували пацієнту шанс на життя. А медицині – шанс на новий прорив. Пацієнт прокинувся, він одужує і вже розмовляє. Хто ж цей пацієнт, який наважився на такий експеримент? Девіду Беннету. Пацієнтів. Вікторія Парфенюк, телеканал «Інтер».
Поки що це все. Наступний випуск буде о 8:00. Тоді побачимось.